Вітаю вас, дорогі браті і сестри. Слава Ісусу Христу! Христос посеред нас. 7 квітня Свята Православна Церква вшановує велике 12-те свято, свято Богородичне, і іменується воно як свято Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої, Богородиці і Преснодіви Марії. Що це за свято? І що ми сьогодні з вами святкуємо? Сьогоднішнє Євангеліє, Євангеліст Лука оповідає нам, що в 6-й місяць був посланий ангел Гавриїл в галилейське місто Назарет до діви, яка була обручена Іосифу з дому Давида, і ім'я цій діві – Марія. Чому саме в 6-й місяць святі отці церкви говорять про це, що в 6-й день була сотворена людина, в 6-й день 6-го часу ця людина, це наші прабатьки Адам і Єва, согрішили в раю і були вигнані з раю, але перед цим Бог дав обітницю, що пошле Іскупителя світу. І ось в 6-й місяць посилається ангел Божий Гавриїл в місто Назарет. Коли Бог створив світ, Він створив світ видимий і невидимий. Під невидимим світом розуміються ангели Божі, які стали служителями Божими, виконавцями Божої волі. І тому від початку ангели бачили сотворіння світу. Ангели приймають участь в виконанні волі Божої. І ось Бог посилає архангела Гавриїла сповістити Діві Марії дуже важливу новину. Ця новина полягала в тому, що вона, Марія, мусить народити Сина Божого, Спасителя світу. Чому саме до Діви Марії посилається архангел Гавриїл? Тому що тільки Діва, а Діва є чиста, тільки вона могла сотворити цей божественний задум, божественний план спасіння світу. Бо всяка жона, вона є нечиста, вона є наслідком гріховного світу, оскільки вона належить своєму мужам, і всі люди, які народжуються, народжуються в гріхах. Недаремно псалмопівець Давид співає в псалмі: «В гріхах породила мене матір моя». І всяка людина народжується з цим першородним гріхом. Але діва є чистою, вона не знає мужа. І вона виховувалась в Єрусалимському храмі. Вона поступово підготовила цю почву своєї душі до сприйняття у цієї звістки, звістки про спасіння світу. І ось тому ангел являється діві. Ангел приносить такі радісні слова: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Там, де Господь, браття і сестри, там і благодать. Де Бога немає, немає благодаті. І тому Бог сьогодні являє цю радість. Але Марія дивується, що це за дивне привітання. І каже ангел, що ти породиш сина, і він назветься сином Всевишнього, і спасе Ізраїль, народ свій, і буде царюватиме повіки. Чому ангел Гавриїл говорить сьогодні тільки про народ ізраїльський? А це тому, браті і сестри, що
Діва Марія, виховуючись в Єрусалимському храмі і добре знаючи Писання Старого Завіту, вона і могла збагнути тільки те, про що писали пророки. А пророки саме писали про те, що, як пише Ісаїя, наприклад, діва в утробі зачне і породить сина, і дуть йому ім'я Ісус, і він стане Спасителем світу. І ось ангел, звертаючись до діви, говорить ці слова. І вона розуміє, але як станеться це, питає Марія в ангела. Я мужа не знаю. І тоді архангел Гавриїл говорить їй, що сила Всевишнього зійде на тебе і осінить тебе. Це велика тайна, браття і сестри, яку ми з вами не можемо збагнути своїм розумом. Як це можливо? Але це наш розум, це наше розуміння. А Бог каже нам інше. Бог каже, що мої путі не ваші путі. І мій розум не ваш розум. І ми можемо бачити з історії Старого Завіту, що Бог дійсно являв часто речі, які були незбагненні для людини. Згадаймо хоч би неопалиму купину, той кущ, який бачив Моїсей, кущ, який згорав, горів і не згорав. Як це можливо? Сухий кущ горить, а не згорає. По всім природам, принципам, він мав би згоріти, але він не згорав. Так само ми бачимо Аарона, жез в якого, жез – це суха палка, розцвіла, і всі бачили це. Це також явне чудо. Бог являє чудеса і в Єгипті, коли виводить народ свій із рабства. Тому для Бога, браті і сестри, можливо, це. Але тут ми повинні побачити одну дивну, але дуже важливу річ в тому, що Бог, який може все зробити, він не може зробити тільки одного. Він якби питає дозволу, чи хоче людина з'єднатися з Богом. Тобто мусила бути добра воля Марії, що вона згодна, щоб це відбулося, щоб від неї воплотився Син Божий, про якого зараз говорить ангел. І вона погоджується. І в цьому, браття і сестри, є велика тайна, тому що вона іменується недаремно чеснішою від Херувим і славнішою від Серафім, найсвятішою дівою. Вона взяла на себе у той великий подвиг і стала матір'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тому, браті і сестри, ми цього можемо побачити таку дивну річ, що Бог, всеблагий Бог, Бог, який є любов, Він прийшов в цей світ. Він постраждав за цей світ. Він вийшов на Голгофу, розп'явся і помер заради спасіння кожної людини, починаючи від тої, що народилась, що була породжена в раю, сотворена Богом, від Адама, і закінчує останньою людиною, яка буде народжена до другого пришестя Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, коли Він вдруге прийде судити світ. Уявіть собі, яка відбулась велика тайна, від якої дивуються навіть ангели. Тайна нашого спасіння. Але є ще одна дуже важлива річ. Якщо Бог прийшов і спас весь світ, то чому ж не всі люди спасаються? Тому що, браті і сестри, на сьогоднішньому цьому святі можемо побачити те, що люди не всі спасаються, тому що вони не шукають спасіння. Бог постраждав заради кожної людини, але людина не завжди хоче спасатись. Людина шукає часто дороги погибельні, які уводять її від Бога.
І многі навіть не розуміють, що вони живуть в гріхах. Живуть в гріхах і не каються. І тому не Бог винен в тому, що грішники йдуть на вічні страждання. Тому що ці грішники, ці душі не хочуть шукати спасіння в Бозі. Нема покаяння. Іноді навіть відбувається в розумі розуміння, що людина грішна, але на цьому все закінчується. Вона звикла так жити. Вона не хоче спасіння. І в цьому винуватий не Бог, а сама людина. Тому, браті і сестри, сьогоднішнє це свято, свято благовіщення, благої звістки, яка пролунала для Марії Діви, воно є святом для кожного з нас. Тому що Бог через Пречисту Діву приносить спасіння, через народження Сина її приносить спасіння для всього людства. І ось тому, браті і сестри, і ми, святкуючи цей день, подивимось на те, що Богородиця, Мати Божа, Марія, вона з великим смиренням приймає сказане від ангела. І вона завершує свої слова, кажучи: «Я раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму». Вона визнає, що вона потребує спасіння. І це противоречить проти вчення Західної Церкви про непорочне зачаття Марії. Вона була зачата, народжена, як ці люди, в гріхах. Але вона потребує спасіння, як і всі люди. «Нехай буде мені по слову Твоєму», каже вона ангелу. Те, що сказав Бог, вона приймає з великою радістю і трепетом свого серця. З великою радістю, браті і сестри, приймімо і ми цю благу звістку. Тому що Бог вже гряде в світ спасати світ від гріха і смерті. Але спастись людина може, тільки покаявшись і увірив в Бога, і слідуючи за Господом. Хай же, браті і сестри, ця блага і велика радість засяє сьогодні в кожному серці. Хай прийде блага звістка і для нашої любимої України, щоб ми, возлюбивши Господа, послужили Богові один одному і зробили все, що в наших силах, щоб життя в нашій Україні стало кращим. Вітаю вас святом. Хай Бог всіх вас благословить. Христос посеред нас і є, і буде. Премудрость прости, свій.